навчаюсь нормально, буває в мерії, коли так випиваєш потрошечки, бо воно трошечки грає, а дуже смачне. Тобі раджу так само, якщо побачите якусь бутилочку, ви можете спокійно брати, десь в районі плюс-мінус 5 євро, зараз дивить супермаркет, такий дежурний сьогодні буде відкритий, я вам покажу. Ми вже з вами знаходимось на кільці Лінкштрасе, тому зараз же з вами будемо скоро виходити з нашого автобуса. А ви якраз ви зможете ще подивитися, наприклад, цукерки Моцарт. Я думаю, цих всіх знаєте. Моцарт без вами такі круглі, там немає висяк Моцарт. І коли ви бачите в любій покорці сріблі, то буде Моцарт, який роблять в Зальцбурзі вручну. Це кругла буде така цукерочка, є різні варіанти, які можна купити, якщо це буде Моцарт червона упаковка, її дуже часто в сувенірних рядах продається. До речі, в сувенірних рядах ви спокійно зможете купити і вино, і каву, і, наприклад,